Сьогодні складно уявити собі молоду людину, яку не цікавив би розвиток технологій, нові розробки і гаджети. Тобто всі атрибути науково-технічного прогресу. Сучасній людині навіть на рівні звичайного користувача без них просто не обійтися. Практично миттєвий доступ до інформації, її обробка і спілкування на відстані – в основі всього цього лежать телекомунікації. Або простіше – зв'язок. Майже 100 років тому в Одесі вперше почали професійно готувати зв'язківців. Сьогодні, через століття, якісну освіту від Одеської національної академії зв'язку імені Попова, як і раніше, цінують в усьому світі. Самые востребованные, самые актуальные специальности. Найактуальніші спеціальності – ті, що найбільш затребувані зараз. Як я завжди кажу, мабуть, у світі може закінчитися нафта, газ, щось іще, але телекомунікації не закінчаться ніколи. Також інфокомунікації, вони розвиватимуться. Це ми бачимо щодня. Щодня відбувається наповнення нашого життя новими якимись гаджетами, новими можливостями для спілкування. Тобто це все, всі ці знання можна отримати у нас в академії. Это всі ці знання можна отримати у нас в академії. Перші студенти-іноземці в електротехнічному інституті зв'язку імені Попова, саме таку назву мав вуз після Другої світової війни, приїхали сюди на навчання з Китаю у 1949 році. Відтоді спливло майже 70 років. Але географія країн-партнерів лише розширюється. Вся справа в позитивному іміджі навчального закладу. Він стабільно високий. Дипломи вузу визнають в усьому світі. А профільними спеціальностями, що затребування на ринку праці, в числі інших, тут називають телекомунікації, інфокомунікації, телебачення, радіо та кібербезпеку. Обладнання на нашій кафедрі одне з найкращих, в общем-то, в академії. Вот, оно якраз касається различних аспектів. Там є система. Обладнання нашої кафедри одне з найкращих в академії. Воно стосується різних аспектів. Є система відеоспостереження, сучасна інтелектуальна різних компаній. В Україні зараз є система електронного цифрового підпису, яким користуються в багатьох державних структурах. Податково видає ключі і таке інше. У нас є обладнання, яке моделює роботу цих систем цифрового підпису, розподілу ключів. Ми придбали це обладнання у того ж виробника, який постачається у всі держструктури. І навчаємо студентів в цій області теж. В інституті радіо, телебачення, інформаційної безпеки Одеської академії зв'язку готують студентів з двох актуальних напрямків – телекомунікації і радіотехніки, і, власне, кібербезпеки. Випускники можуть вільно орієнтуватися у всіх тонкощах телерадіомовлення, цифрового телебачення, бездротових і мультимедійних технологій. Поглиблене вивчення сучасних принципів зв'язку дає майбутнім фахівцям гарний кар'єрний старт і перспективу непоганого заробітку одразу після закінчення академії. Основні їхні працедавці – оператори кабельних мереж, державні і приватні телерадіокомпанії. Радіоелектронний захист інформації – це ще одна спеціалізація, яка гарантовано дозволить отримати цікаву і високооплачувану роботу. Досить сказати, що сьогодні весь мобільний зв'язок – це перш за все радіозв'язок. А радіоелектронні способи боротьби завжди актуальні для військових структур і для органів державної влади. До розряду елітних ось вже 10 років відносять спеціальність системи технічного захисту інформації або кібербезпека. Тут орієнтир – захист комп'ютерних мереж в інтернет-просторі і захист від витоку інформації, так зване перехоплення. Крім того, це робота із створення закритих кімнат для переговорів та відстеження всіх каналів, якими може проходити секретна інформація. У нас є окремий план підготовки по кібербезпеці, який ми почали готувати студентів. Цей план орієнтований. У нас є окремий план підготовки з кібербезпеки, згідно якого ми почали готувати студентів. Цей план орієнтований на здобуття міжнародного сертифікату. Він має англійську абревіатуру CISSP. Розшифровується це як фахівець, професіонал в області кібербезпеки. Це сертифікат американський, і він визнається в усьому світі. Для того, щоб його отримати, потрібно скласти спеціальний іспит, у якому там 150 питань. Ось ми і погоджували свій учбовий план з допомогою американців з вимогами, які необхідні, щоб скласти цей іспит на цей сертифікат. І ось почали підготовку студентів за програмою, яка вже орієнтуватиме їх на те, що до кінця четвертого курсу, отримуючи диплом бакалавра, вони зможуть здати на цей сертифікат. Тому що вже кінцю четвертого курсу, отримуючи диплом бакалавра, вони зможуть здати на цей сертифікат. З кожним роком попит на таких фахівців зростає у всьому світі, оскільки пропорційно зростає і кількість злочинців у цій галузі. Тут традиційно високий, не нижче 170 прохідний бал ЗНО, і існує додатковий відбір у групи з посиленою англійською. Починаючи з першого курсу, у студентів щоденні заняття з мови, у тому числі й з іноземними викладачами. Сьогодні це необхідна умова для успішного опанування професією. Score, we have a two-year service.
У корпусі миру ми, звичайно, служимо 2 роки на одному місці, і мене відправили в ОНАС викладати англійську, як іноземну мову та інформаційні технології. Однак я взяв собі ще 3-й рік, планую залишитись тут, в ОНАС, щоб продовжити програму з кібербезпеки і допомогти всім в академії покращити їхню англійську. Міжнародні проекти і програми з Європейським Союзом, з Міжнародним Союзом Електрозв'язку, Корпусом миру та іншими впливовими організаціями дають можливість Академії бути на одній хвилі з сучасними тенденціями розвитку у сфері технологій та зв'язку. В Україні з часів її незалежності були присуджені 2 державні премії в галузі науки і техніки, і обидві – колективу цього навчального закладу. Тут пишаються спільними зі студентами розробками в галузі дослідження електромагнітного поля і нових телекомунікаційних технологій, в галузі квантового захисту інформації і розвитку мереж телемедицини. У нас є своя виробнича база, ми являємося операторами зв'язку. Ми от Укртелеком, там Водофон, і ми маємо свій номерний ресурс. Ми в списку операторів. От. У нас вже прокладені вже сотні оптоволокна по Одесі. От. У нас кілька тисяч абонентів. І все це обслуговується нашими студентами. Це і побудова мереж, і обслуговування мереж. Ця унікальна риса Одеської академії прописана в стратегії розвитку вишу. Трансформація саме у виробничий університет, який і далі розвиватиме такі програми. Причому в госбдоговірному сегменті. Обслуговування телефонних номерів і надання населенню послуги доступу в інтернет. Такої виробничої практики, мабуть, не може собі дозволити більше жоден із вузів в Україні. Ніхто так добре не зрозуміє інтернет-провайдера, наприклад, із точки зору підготовки кадрів, як навчальний заклад, який також є інтернет-провайдером, починаючи з технічної складової і закінчуючи організацію роботи абонентського відділу. Що це нам дає? Що приходя на роботу? Що це нам дає? Коли приходять на роботу такі хлопці, які попрацювали у нас і обслуговують всю інфраструктуру, вони не чують звичної всім фрази «забудьте все, чому вас учили у вищому навчальному закладі і слухайте сюди». Вони навпаки приходять і кажуть «а чому у вас це організовано отак? У нас в академії ми робили це по-іншому. Це дешевше, це краще, це вигідніше». Тобто завдяки цьому впродовж навчання вони формують, так би мовити, своє перше робоче місце і стають висококваліфікованими фахівцями, які затребовані на ринку. Спеціалістами, які затребовані на ринку. Основними споживачами послуг виступають у першу чергу самі студенти. До речі, для них доступ до мережі інтернет навіть в гуртожитках абсолютно безкоштовний в освітніх цілях. Так само, як і для студентів вузів-партнерів морської та музичної академії. Окрім цього, налагоджена співпраця із школами Одеського регіону. Це допомога в організації безпечного інтернет-простору для учнів та їхніх учителів. Такі ініціативи вже перевірені часом. В Україні, по-моєму, немає у нас більше таких вузів, які займаються якраз Україні, здається, у нас більше немає таких вузів, які займаються саме цією проблематикою. Це наша стратегічна лінія. Ми прагнемо об'єднати всі 3 компоненти. Це і наука, і виробництво, і державне управління. Для того, щоб досягти синергії і кращого ефекту. І в підготовці наших спеціалістів, і в тій науковій роботі, тій експертній допомозі, яку ми можемо надати бізнесу. Научній роботі, то експертній допомоги, яку ми можемо надати бізнесу. Ще одне успішне поєднання науки і практики в стінах академії демонструє приклад Інституту комп'ютерних технологій, автоматизації та логістики. Тут навчають азам майбутньої професії зі спеціальностей автоматизації, комп'ютерно-інтегровані технології та мережі системи поштового зв'язку. Складні назви, якщо розібратися, означають всього лише уміння майбутнього фахівця швидко адаптуватися в умовах виробництва будь-якої складності. І для цього вони матимуть достатньо знань і практичних навиків. Якщо говорити про зв'язок академії і виробництва, то хороший приклад нашої співпраці – це коли студент поєднує роботу з навчанням. І от ми давним-давно запровадили таку систему, що наші студенти, навчаючись на 2-му курсі, проходять виробничу практику і отримують оператор поштового зв'язку, кваліфікацію робочу. Тому, починаючи 3-й і дальший курс, вони вже можуть на повних правах працювати по цій спеціальності, заробляти певні кошти. Оце є такий перший зв'язок, який встановлюється. На базі інституту існує справжнє міні-відділення поштового зв'язку. Обладнане за всіма сучасними стандартами, воно є тренувальним полігоном для студентів академії. Сьогодні, в принципі, складно уявити собі підприємство, яке не було б автоматизованим, де не було б комп'ютерів і програмного забезпечення, і, відповідно, фахівців, які б їх обслуговували. Тому у випускників величезне поле для діяльності, як у державному, так і в приватному секторах економіки. Тим більше, коли їхні знання ґрунтуються на фундаментальній науці.
Професіонали, які отримали якісні знання та успішно застосовують їх на практиці. Так кажуть про вихідців з Академії зв'язку імені Попова. У випускниках вишу сьогодні зацікавлені корпорації, що займаються створенням бездротового обладнання, національні теле- і радіокомпанії, оператори мобільного зв'язку і супутникові оператори зв'язку, органи державної і місцевої влади, структури МВС та СБУ, Міністерство оборони України, конструкторське бюро та багато інших працедавців. Хороших спеціалістів завжди не вистачає. Кажуть, що у нас багато бухгалтерів, багато економістів, а хорошого економіста, хорошого бухгалтера знайти важко. Тому ми готуємо хороших спеціалістів. У нас всі знаходять роботу. У нас тільки крутять носом від заробітної плати. Він на маленьку заробітну плату вже не піде навіть після. Молодий і дуже перспективний інститут у складі Академії економіки і менеджменту. Його відмінна риса в тому, що освітня програма включає як обов'язкову для вивчення частину, так і варіативну. Тобто у студентів тут завжди є вибір, наприклад, на користь спеціальних дисциплін з ухилом в сферу теле та інфокомунікацій. Ще одним плюсом називають додаткову можливість для молодих людей, що вступили в академію на суто технічні спеціальності, паралельно оволодівати професією економіста або менеджера. Таким випускникам відкриті всі дороги. Вони знають і програмування, і засоби зв'язку, а також основи економіки і управління. Тобто люди, які спроможні поставити завдання і самі його вирішити. Ну, ви знаєте, що економіка зараз інформаційна. І от програми розвитку нашого государства і всіх государств всього світу вже прийняли цифрові адженди, значить, плани по розвитку. Економіка зараз інформаційна. Програми розвитку нашої держави і держав всього світу все прийняли цифрові адженди. Плани з розвитку цифрової економіки, яка піднімає продуктивність цих держав. У таких програмах вже закладено цифровізацію підприємств. Цифровізація – перехід, цифрова трансформація. Це означає, що ринок праці вимагатиме таких фахівців. Це інтернет-маркетинг, це електронна комерція, це банківська справа, але цифровий банкінг – електронний банкінг. Тобто це дисципліни, які дозволяють студентові оволодіти цими навичками, уміннями, яких вимагає ринок праці. Оці фахівці будуть потрібні, які володіють цими компетентностями. Це дисципліни, які якраз дозволяють студенту овладіти цими навиками, уміннями, які будуть востребовані ринком труда. Вот эти специалисты будут требоваться, которые обладають цими компетентностями. В інституті розроблені адаптовані навчальні плани. Так студент може паралельно вивчати економіку і менеджмент, починаючи як з першого, так і з другого курсу, як на денному, так і на заочному відділенні. І на виході з академії вже з повним правом отримати два самостійні дипломи. Крім того, в Одеській академії зв'язку відкрито один із державних освітніх центрів «Крим – це Україна». Тут абітурієнти з півострова можуть отримати всю необхідну їм під час вступу до вишу допомогу. Якщо ви з Крима, у вас немає українського паспорта і немає зданих іспитів ЗНО, ви маєте повне право вступити до Одеської національної академії зв'язку. Ми вас чекаємо, ми допоможемо в здачі іспитів ЗНО, а також фаховий вступний іспит складається в Академії зв'язку. Приїжджайте обов'язково до освітнього центру «Крим – це Україна», який знаходиться в Одеській національній академії зв'язку, і ви гарантовано отримаєте бюджетне місце. Отже, обравши Одеську національну академію зв'язку імені Попова, ти гарантовано здобудеш якісну освіту незалежно від спеціальності. І матимеш інші додаткові можливості. Наприклад, перспективу навчання в групах технічної еліти, де викладання ведеться тільки іноземною мовою, і здобуття елітного атестату, якщо вибереш майбутню професію кібербезпеку. Ти можеш стати учасником міжнародних програм і отримати подвійний диплом України і Німеччини. Дві вищі освіти одночасно і два дипломи з різних фахів, звання офіцера зв'язку, державний або міжнародний. Родний сертифікат за обраною освітньою програмою і багато чого іншого. Головне, що дорогу подолає той, хто йде.